До студії «Нового дня» завітала Ірина Загреба, головний бібліотекар читального залу Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького. Вітаємо вас! Доброго ранку! Неспроста ви до нас сьогодні прийшли. Впродовж минулого тижня і цього тижня говоримо про виставку місцевих видавництв «Миколаївська книга». Сьогодні ви прийшли з приводу анонсу автограф-сесії відомих миколаївських дослідників історії Володимира Щукіна та Андрія Павлюка «Події без терміну давності». Хотілося б про цю подію дізнатися детальніше. Дійсно, вже наша 15-та виставка «Миколаївська книга» триває, вже здолала свій такий екватор і наближається до кінця. І за 15 років виставка розрослася до такого дійства на теренах Миколаївщини всієї. Дійство, яке різниться різними формами. Цього року з'явилася нова форма для нашої виставки – зустріч в форматі автограф-сесії. Ми знаємо, дійсно, що автограф-сесія – це така можливість поціновувачів отримати автограф. Поспілкуватися з автором, отримати автограф. А ось яка буде особливість автограф-сесії на виставці «Миколаївської книги»? Це буде особливість в тому, що це не просто автограф-сесія, це така зустріч-ретроспекція, де будуть представлені книги, починаючи з 2001 року видання книги Володимира Щукіна та Андрія Павлюка. І ті, хто має вдома ці книги із цього переліку, можуть підійти до автора і підписати, бо багато з них, з цих видань, вже є рідкістю і придбати їх неможливо. Хотілося б також дізнатися, чи буде можливість у поціновувачів творчості цих письменників, чи буде можливість у учасників виставки просто підійти і поспілкуватися з авторами? Звичайно, буде можливість і підійти поспілкуватись, і під час перебування в залі, під час самого заходу дізнатися про ті теми досліджень, які актуальні для авторів на сьогодні, які були актуальні 10-15 років тому, адже в тематиці дві таких основних складові є – це козацькі поселення на Миколаївщині. Видання це були 2001-2002 року, саме козацькі поселення, фольклор козацьких поселень, розробка теми, яка була досить довгий час не затронута. І тема єврейства, миколаївського єврейства. Хотілося б також дізнатися, на яку вікову аудиторію налаштована ця виставка буде творів Щукіна та Павлюка? Авторський стиль у Володимира Щукіна і Андрія Павлюка такий, що вони можуть донести інформацію до будь-якої аудиторії. Це від підліткового віку і до старших, тому що історичні події повинні знати всі, незалежно від віку. І в залежності від майстра, який про це розповідає, можна зрозуміти, про що йде мова. З 2001 року розпочинається старт виданих творів, які будуть на автограф-сесії. А ось останнім дедлайном якою буде книга? Остання книга 2016 року, адже виставка розповідає про книги взагалі 2016 року, де представляються новинки 2016 року на виставці «Миколаївська книга». І це дві книги, вони теж присвячені темі миколаївського єврейства, це «Праведник і міра». Теж тема, яка тривалий час була взагалі недосліджена. Одну з цих книг ми навіть анонсували у нас в студії. Так, і друга книга присвячена теж єврейській темі, це єврейські сільськогосподарські колонії на території Херсонської губернії, тобто Миколаївщини. Події без терміну давності. Про які саме події буде говоритися на автограф-сесії? Чому саме ця назва? Це назва тому, що мова буде йти про події, які не досліджувалися, які за часів Радянського Союзу були абсолютно, скажімо, замовчуваними. І лише ось в останні десятиріччя, 20-річчя, скажімо, ці теми активно розвиваються. І справді ми зрозуміли, що незважаючи на те, коли ці події відбулися, вони актуальні сьогодні, про них потрібно знати. Ну, як дійсно говорять, що без минулого нема майбутнього, якщо не знати того, що відбулося 10, 20, 100 тисяч років тому, то неможливо створити. Хотілося б знову проанонсувати, коли дата та о котрій годинці можна прийти і поспілкуватися з авторами. Завтра, 26 квітня,
О 15:00 в Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького автограф-сесія «Події без терміну давності». Це зустріч з миколаївськими істориками Володимиром Щукіним та Андрієм Павлюком. Дякуємо вам велике за анонс такої гарної події автора в сесії. Я думаю, що сама особливість того, що неабиякий, незвичайний формат автограф сесія, новий формат для виставки Миколаївської книги. Чим ще будете дивувати? Можливо, залишилося ще кілька козирів, які ви сховали, але можете сказати нашим телеглядачам, можна сказати, з перших вуст. Під час завтрашньої зустрічі на глядачів чекає книжковий перегляд, де будуть представлені і ті книги, про які йтиме мова на зустрічі, і інші книги. Володимир Щукін нас здивує, чи порадує, можна сказати, книгою, яка видана за кордоном. Її ще не бачили миколаївці, теж така новинка буде. І ще під час зустрічі всі глядачі зможуть побачити велику кількість фотоматеріалів, які для такого широкого загалу стали доступними завдяки дослідженням Щукіна і Павлюка. Дякуємо вам. Нагадую нашим телеглядачам, що до студії «Нового дня» завітала Ірина Загреба, головний бібліотекар читального залу Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького.